Традиційні дні єврейської культури розпочались у Чернігові зі святкового концерту «Мелодії єврейської душі». Глядачам представили найкращі пісні цього народу. На свято завітав і мер міста Олександр Соколов, який вже багато років підтримує общини та надає їй можливість реалізовувати свій талант на сценах нашого міста. Значний вклад сам єврейська громада нашого міста вкладає в розвиток і підтримку національних традицій. Вона така велика складова частина загального нашого культурного буття нашого міста. Колектив «Золоті чоловіки», до складу якого входить Семен Мойсеєвич, гордість культурного єврейського осередку. Різнобарв'я голосів давно полюбилось публіці. Раніше, зауважує Семен Рудницький, виступали частіше. Тепер кількість концертів трошки зменшилась, і на це існують свої причини. Поки не було війни, от цієї. Вот. Сейчас уже как бы не до этого. У нас в этом дворце культуры каждый год собирался фестиваль. Сегодня концерт. Так? Это был фестиваль соревнования. Вот. И кто, значит, займет какое место. Вот. А вообще гастроли были. У нас были такие гастроли аж на Урал. Аж за Урал были. Окрім пісень, радували присутніх і хореографічними виступами чернігівські танцювальні колективи. Я скажу за всю Одесу, вся Одеса дуже велика. Де-нибудь гулялися дреси, на веселий свадьбі маленька. Дні єврейської культури у Чернігові не завершиться концертною програмою. Днями у художньому музеї відкриється виставка картин, подарованих ізраїльськими художниками. Старшому поколінню також буде, як провести вечір. Буде вечір єврейських мелодій, і для клієнтів нашої общини, вже людей похилого віку, як говорять, ми показуємо спектакль «Поминальна молитва» в виконанні молодіжного театру. Завершиться Дні єврейської культури 8 листопада театрально-концертною програмою «Єврейське містечко».